Вітаю всіх! Дивіться, який у нас красунчик вінтажний був на ремонті. Одіссей 002 стерео. Їх уже дуже мало залишилося в такому стані. Дивіться, класний який. Ну а проблеми, як завжди, які торкаються всіх цих підсилювачів, це вийшли з ладу вихідні транзистори, регулятори, перемикачі оці всі. Коротше кажучи, класична ситуація. Але ми це все виправляємо без проблем. Так що присилайте ваші апарати, працюємо з новою поштою по всій Україні, допоможемо вам у вирішенні ваших питань. Ремонти, профілактика без проблем.